9 травня для мешканців Довгинцівського району розпочалося з урочистої ходи. Від площі біля спорткомплексу «Локомотив» ветерани, сучасні військові, курсанти, воїни АТО пройшли до братської могили в парку залізничників. Квіти, вічний вогонь і вічна пам'ять. Меморіал з прізвищами героїв устелено бузком та ірисами. Сьогодні весь Карабас відзначає це свято. Відзначає пам'ять тих, хто... кого забрала Велика Вітчизняна війна, хто загинув на полі бою, хто вже після перемоги помер від ран. Світла їм пам'ять. Брат у мене, забирали його в Германію, от. І погиб мій дядя там на війні. Ой, ми прийшли почтити пам'ять. От нашим побідителям. Звісно, родственники воювали. Прийшли почтити пам'ять павших, себе не спасших, все живе спасших. Праздник 9 мая – це завжди було і залишається праздником. День Победы є День Победы. Тому я думаю, і ми воспитані, що завжди всі праздновали, і діти, пускай наші воспитані так будуть. Хочеться сказати о хорошому. Спасибо большое, що підтримуються в нашому місті, в нашому районі такі традиції. Я думаю, що ми гідні онуки наших дідів. І ту перемогу, яку здобули наші діди в 45-му році над фашистами, ми несемо в серці. І колись буде і наша перемога. Днем Победы! З кожним роком тих, хто здобув перемогу в 45-му, стає все менше. До наших днів дожило зовсім мало, а тих, хто може самостійно пересуватися – одиниці. Аби створити атмосферу фронтового привалу, у військовому наметі пригощали нехитрими стравами. Аромат каші, звареної на вогні, пісні під баян і щирі розмови. Люди старшого віку раз по раз поринали в дитячі спогади. І коли прилетіли самоліти німецькі нас бомбить, то я вискочив, побачив хрести чорні. Вызвал маму, и мы побежали к соседям через сенокос. Но один стервятник спикировал на нас, они кружились над селом. И я кричал: «Мама, самолет падает!» Дед погиб, и прадед погиб, отец погиб. Ну что, страшная война. Я сам прошел через эту всю историю. В парку залізничників сьогодні ще довго було людно. Організатори подбали і про смачне свято з шашликами і солодощами, і про розваги для наймолодших. Усе для того, аби люди раділи і посміхались. Адже за мир наші діди боролися саме для цього – для щасливого життя. Незважаючи на те, що офіційна святкова частина вже завершилась, люди все одно продовжують покладати квіти до вічного вогню. Леся Сухомлин, Олексій Правицький. Цей день.